Холі збираються діти та дорослі. Це внутрішньо переміщені люди або сім'ї, які опинились у важких життєвих обставинах, багатодітні родини тощо. Начальниця служби у справах дітей цієї адміністрації Наталя Бакалова показує, що саме отримують її підопічні. Светри, темна білизна, шапка, шарф, перчатки і шкарпетки. З верхнього одягу – куртка та утеплені штані. Одяг в наборах різного кольору, фасону та розміру. Починається видача. Восьмирічна Ліза вже обирає собі куртку. Так, є колір ще зелений. Вибір зроблено. Ще я люблю яркі цвіти. Дівчинка перебуває під опікою Катерини. Роздивляються інші речі в наборі. Ліза одразу примірює взуття. На ріпучках, застібні ріпучки, застібні. Які гарні, бачиш? Ой, яка красота. Дуже велике дякую за таку допомогу нам, бо ми переселенці, ще й опікуни, ми все втратили. Велике дуже дякую всім, хто спонсує таких дітей, як наша сім'я. А звідки ви приїхали? Ми аж з Донецької області. За 600 кілометрів. Тут просто брат не жив, і він забрав нас сюди, бо в нас все розгромлено. З трьома дітьми своєї черги очікує Ганна. Жінка каже, що наразі придбати речі на трьох дітей самостійно важко. Ну, це дуже проблематично. В даній ситуації це дуже проблематично і дуже тяжко. Ось наші коробочки від американського народу, ЮНІСЕФ, для кожної дитини. Отримали ми 95 коробок для різних розмірів. Ми вже від іншої організації отримували, від СОС «Дитяче містечко», дуже багато продовольчих наборів, канцтовари, ковдри, тепловентилятори, конвектори. А від цієї організації це вперше, і одяг вперше. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.